Щастя і краса материнства в усі століття підносилися художниками і поетами. І не випадково, адже щасливі діти ростуть в дружній родині і під опікою матері. 16 травня у міському будинку культури пройшов святковий концерт, присвячений Дню матері, і всім жінкам, яким пощастило пізнати радість материнства. Організатори свята – міська жіноча рада. Вшанував це дійство і міський голова. І все, що пов'язано з матір'ю, це святе для кожної людини, для чоловіків, може бути навіть в першу чергу, і для всіх громад. Наша громада не виключення, а може навіть і правило. А для цього підстави є. У нас практично кожен рік демографічна ситуація покращується. З точки зору народжуваності, з точки зору приїзду людей, більше ще від'їзду. Ми з великою відповідальністю відносимося до матерей-героїнь, яких у нас наліковується більше 100 сьогодні в місті. Ми говоримо слова добрі на адресу багатодітних сімей. Сьогодні 414 сімей в місті Корець багатодітні. І ми можемо говорити про те, що у нас є і 13 дітей в сім'ї, і 11, і так донизу йти. Тобто перспектива розвитку у нас цікава, вона нас хвилює по-доброму, вона нас заставляє займатися всіми справами і створювати добрі умови для проживання, народжування і взагалі для гармонічного розвитку нашого коростенського суспільства. Палкі зізнання, щирі побажання, танці і пісні. Для найдорожчих матусь забагато уваги не буває. Привітала найрідніших жінок і голова міської жіночої ради Олена Васіна, яка побажала турботи та радості від дітей, адже жінка стає мамою саме тоді, коли народжує малюка. Хочу побажати насамперед жіночого щастя, великої любові, турботи від ваших дітей, тому що слово «мама» воно народжується з першого подиху дитини і супроводжує нас все своє життя. Цього року жіноча рада започаткувала і провела конкурс «Весняні мотиви для мами». Олена Васіна привітала учасників конкурсу та вручила їм дипломи і подарунки. Усі бажаючі мали змогу ознайомитися з галереєю робіт, серед яких вірші, малюнки, аплікації, присвячені темі материнства. Безумовно, День матері – це одне з найзворушливіших свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе в душі єдиний і неповторний образ мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити. Будьте здорові і щасливі, дорогі мами!